Вітаю! Зробила замовлення на сайті shinshilka.ua. Замовила таблеточку Бравекто для дуже великих собак. Як бачите, від 40 до 56 кг. Подивимося коробочку. Поглянемо, що там всередині. Так, ми бачимо інструкцію і 3 наклеїчки. Ось сама таблетка. Досить велика. Гарно запакована. Зараз я її відкрию. Ось і сама таблеточка. На запах вона нагадує всім відомі кубики приправи. Досить така мастка, трохи липка. Так, щоб ви розуміли розмір. Купувала для собачки для боротьби з демодекозом. Добре допомагає. Від бліг і кліщів зазначає виробник, що вистачає на 3 місяці. Але, як показує практика, трохи більше. Гарна таблетка. Собаки не всі її хочуть їсти. Рекомендую.